тоді ти починай. Скільки вже можна грати на цій штуці? А ми можемо вибити тут портрет мого тата? Ну тут ви зіпсували. Ми чули, що у вас проблеми з душем. Так, лише двічі на тиждень, тільки по запису. А ми вже дійшли. Ні, ще не дійшли. Боже, скільки вже можна грати на цій штуці? Що не так? От дивись, ми в Косові. Я граю на дримбі, на гуцульському народному інструменті. Ми в серці Гуцульщини. Що не так? Давай всім розкажемо, як ти бухтіла по дорозі. Давай, що ти казала? Давай. Я казала, що ми будемо робити в Косові. Ні, ти казала не так. Ти казала, що ми будемо робити в Косові, в маленькому містечку. Там проживає всього 8,5 тисяч людей. І взагалі я про Косів ніколи не чула. Чому ми туди їдемо? Так ти казала? Ну так. Ну, по-перше, я дійсно не знала і не чула, де знаходиться Косів. А по-друге, хтось сказав, ми їдемо показати Косівський інститут. Так, почекай. Не так я казав. Я казав, що ми їдемо в Косів показати унікальний на всю Україну Косівський державний інститут прикладного та декоративного мистецтва. Але Лєра чомусь вважає, що в такому маленькому містечку немає студентського життя, і їм буде нецікаво. Але щоб ми не сварились, ми вирішили приїхати сюди, в Косів, і розібратися самостійно. О, привіт! Привіт! Так, ти Богдана? Богдана. Привіт, Сашко. Лєра. Дуже приємно. Взаємно. Богдана Дрогомирецька. Перший курс магістратури. Навчається на відділі художнього текстилю. Родом із Косова. Працює на ткацькому виробництві. Мріє стати дизайнером. Скільки корпусів, яка територія у вас? Ну, взагалі, в нас невелика територія, тут всього один корпус, і 80% цього корпусу – це майстерні. І також тут недалеко гуртожиток, буквально 60 метрів. Тобто це такий камерний заклад. А чим пояснюється камерність вашого закладу? Ну, кількістю студентів, насправді, в загальному це 420 студентів. Весь навчальний заклад. Це дуже мало. Так, насправді це мало. Йдемо глянемо? Йдемо? Це ж цікаво. Концепція Косівського інституту полягає в популяризації народного мистецтва та пошуках нових художніх форм у творах студентів. Тут панує атмосфера творчості. Так, а ще Інститут прикладного та декоративного мистецтва дуже ретельно дбає про збереження нашої історичної спадщини. У майстернях практичного навчання поряд із сучасним обладнанням можна опанувати давні народні пристрої та верстати, які до сьогодні є актуальними в усьому світі. Ну що, йдемо опановувати? А куди вже нам діватись? Ідемо. Ну, це наш музей інституту, в якому або дипломні, або курсові роботи студентів. Тобто це все зроблено руками студентів? Так. Ну, я бачу тут і дерево, і вишиванки, що завгодно. Тобто у вас, напевно, що різні спеціальності. Які? Так. Це і художня кераміка, художній текстиль, художня обробка дерева, художні вироби з металу, де є присутня ювелірка навіть. Також є художнє моделювання одягу, взуття, є образотворче мистецтво та реставрація, також графічний дизайн і менеджмент. Це вироби моєї спеціальності. Красиво. А тут є твої роботи? Звісно, це моя дипломна робота. Вау! Скільки часу тебе зайняло це зробити? Напевно, біля 2 місяців. Ух ти! Ну, напевно, найкраще про навчання показати на практиці. У нас в групі приблизно від 5 до 10 студентів. Насправді це круто. Так? Чому? Так, індивідуальний підхід раз, до тебе більше уваги 2, і ти можеш більше засвоїти матеріал якийсь. Це прикольно. Дивись, зараз ми будемо пробувати вибійку. Угу. Вибійка – це, по суті, ти наносиш якийсь узор на певну річ. Це може бути і шопер, і подушка, і серветка, тобто будь-що. І також можна робити такі тканини, які вже будуть мати певний узор. Типу, таким штампиком ми вибиваємо це на тканині фарбою. Так. Ну, дуже легенько фарби, щоб не багато. Але ти все покриваєш фарбою. А ми можемо вибити тут портрет мого тата, якщо замовити таку дерев'яну штуку з його лицем? Так, прикладай. Десь. Де Може, хочеш. якось.
У мене вийшло. Це перемога. Це так прикольно, так заспокоює. Кожного року випускаються нові ткалі. Чи вистачає всім роботи, робочих місць? Якщо так, то де працюють зачасту? Ну, насправді в тебе є великий вибір. Ти можеш піти до когось на роботу, а можна ризикнути і відкрити щось своє. Ну, до речі, одним з таких успішних кейсів саме серед ткацтва є Гушка, яка розташована тут в Косові, і я впевнена, що її знають по всій Україні. Гушку я знаю, тому ми туди сьогодні поїдемо і покажемо, як там все влаштовано. Так, я ще один штамп тут поставлю. Поки Лера на ткацтві, я завітав до майстерні художньої обробки металу. І знаєте, що я вам скажу? Я думав, що тут будуть такі чоловіки з біцепсами, ковалдами, ковалі. А тут і хлопці, і дівчата, багато дівчат, і всі щось таке роблять цікаве, я не знаю. Зараз ви зрозумієте, хто є хто. Привіт, Привіт, я Сашко. Христина. Дуже приємно. Христина Фарилюк навчається на магістратурі у відділі художньої обробки металу. Переїхала з села Гостів. Працює у приватній майстерні «Мосяжня майстерня». Мріє стати ювеліром. Якраз випилюємо колони під гарячу емаль, техніка гаряча емаль. Ого, Хочете а може я? спробувати? Так. Вам потрібно випиляти ось це віконечко точно по лінії. Ти серйозно? Так. Окей, давай, я буду. Спочатку я йду сюди, я зрозумів. Легенько. Все буде гуд. Це складний технологічний сам процес, який потребує дуже багато і часу, і вмінь. Тому що на будь-якому етапі можна Зламати лобзик. Ну тут ви зіпсували, давайте я вам покажу, що з цього має вийти. Давай. Ось що у нас має вийти. А, Ось такий прикольно. кулон з гарячою емаллю. Тобто ми там випилили Зараз ми в муфельну піч маємо поставити. муфельну. Муфельну. На якому курсі ви вже вмієте робити такі штуки? Починаючи від 3-го курсу. Ти можеш вже робити це і ти підпрацьовуєш десь? Так. Де? В майстерні. Серйозно? Скільки отримаєш? Який цікавий у вас вид запитання. Такий кулон, якщо виготовити, він десь 1600 коштує. Нормасик. Ухо-хо-хо-хо. Як тепленько. Ага. Мала, дуже обережно, я тебе прошу. Там 800 градусів майже. Нічого, не переживайте. Це І ж метал. наскільки ми тут ставав? Піч нагрівається до 785 градусів, виключається, доганяє до 790 градусів, потім охолоджується до 785 і знову, коли починає нагріватися... Година скільки? Пару хвилин. А, пару хвилин? 3 хвилини, І 5 все, і максимум. вистигає готовий виріб, готовий? Так. То ми ще навіть побачимо, який він буде? Звичайно. Ого, він гарячий. Бачимо, емаль наша розтеклася. Зараз воно все одного кольору, але коли починає остигати, 785. А тепер можна подути? Можна, вже нічого не буде. Воно вже утворилося скло. І воно стає склом. Так. О, дивіться. Я не знав, що в нас роблять такі вироби, і це можуть робити вже з 3-го курсу починаючи, на цьому заробляти, і що це... Так, головне, щоб це подобалося. Якщо це буде подобатися, це робота дійсно в кайф. І ще мені подобається, що наша косівська школа, вона вивчає традиції наші гуцульські, які тут, також всієї України. Це ми, по суті, відтворюємо і зберігаємо нашу культуру. Дійсно, Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва є одним з небагатьох мистецьких навчальних закладів у нашій державі, що зберігає етнокультури Гуцульщини та розвиває народне мистецтво.
по голові мені, ляща ще дай. Ідемо. Хлопці, привіт. А скажіть, будь ласка, можете назвати якийсь плюс і мінус вашого інституту? Один. Ну, з плюсів, що ми досі вивчаємо гуцульське мистецтво, зберігаємо традиції. Ну, напевно, для людей, які приїжджі і вчаться з інших місць, щоб покращили місце проживання в гуртожитку. Це такий прям єдиний мінус. Мабуть, щоб більше сюди поступало, то було щоб краще. Я вимагаю, щоб в Косів вступало більше студентів. Це несправедливо, що тут так мало молоді. Підніміть руку, хто перший. Та все подобається. Подобається, як викладачі ставляться до студентів. Гарно пояснюють, розказують. Нам дають хороші знання, вміння працювати руками, в матеріалі, на різних предметах. Про майстерність, композиція, рисунок, живопис. Чого, на вашу думку, тут так мало студентів? Багато людей вважають себе неталановитими. Вірте в себе, вірте в свої таланти. Якщо хочеться, робіть. Хлопець сказав важливу фразу. Вважайте себе неталановитими, забудьте про це. Всі люди талановиті. Те, що дорогі матеріали. На матеріали постійно треба тратитись. Недолік є те, що мало відомий наш інститут і що дійсно так мало учнів сюди приходить. Але надіємося, що буде більше і думаю, що щось. Наскільки я розумію, зараз буде їжа. Чек. Ну, зараз побачите. Ми пішли? Їдальня. Ага. Їжі, то, здається, не буде. З 24 лютого їдальня вимушено перестала працювати. Зараз у ній розміщується волонтерський центр надання допомоги тисячам переселенців зі східних територій. Але де харчуються студенти інституту, ми все одно покажемо. Поки в нас їдальні нема, всі студенти переважно їдять тут. Це недалеко. Тут зійти і все. І це така стрітфуд. Стрітфуд, їжа. Чек. То що, паніні? Я паніні з шинкою. Так. З гірчицею, так? Ти що будеш? З паніні з куркою. Паніні з куркою. А я буду шаурму. Окей. І картоплю фрі. А часто у вас студенти тут пасуться? Дуже часто? На перерві підбігають, їдять? Що? Ну що, тестимо. Взяв собі таку піцу і ще хотів до піци, щоб не на суху ж її їсти, знаєте, взяти кофе. Заплатив за кофе, каже, о, вибачай, а кофе не зроблю тобі, бо стаканчики закінчив. Йо-моє, то я ж вже гроші заплатив. Що, паніні? У мене смачний. Тебе? Теж. Мене, я ще не зрозумів. А скільки в середньому студенту потрібно на день грошей, щоб поїсти? Ну, особисто я живу вдома, тому якщо щось купляю, то це не кожен день. Але я думаю, стипендії вистачає. Тим більше на стипендії досить нормальні. В нас підвищена стипендія – це 20% до стипендії звичайної через те, що гірський статус. Через те, що інститут знаходиться в гірській місцевості. Круто. І скільки в тебе виходить стипендія? Ну, якщо звичайно, то 2700 на інституті, але може бути ще підвищена. Це якщо всі відмінні. Профпредмети всі відмінно, тоді 3200. Взагалі круто. Для Косово це круто, мені здається. Може, недороге життя. Давайте так, рахуємо наш обід. Шаурма 65 гривень, смачна, велика, наїстись можна точно, перекусити точно. Ваші паніні 50-55. І картопля. І тазик картоплі фрі. 25. Ого, тут однією картоплю можна їсти. Угу. Я лайк. Студенти нам казали, що від корпусу інституту до гуртожитку 60 метрів. Поки тато рахує, я вже можу вас запевнити, що тут навіть менше, ніж 60 метрів, і ми до нього вже прийшли. Це реально, навіть немає сенсу рахувати. Ну дивись, це точно робили студенти. Ну так, сумнів немає. О, стопудово робив своїми руками.
Добрий день. Ой. Привіт. Ти перший там хлоп. Привіт, хлопчики. Добрий день. Привіт. Так, Сашко. Олександр Далабожак. 3-й курс. Навчається на факультеті графічного дизайну. Приїхав з села Трофанівка. Працює на деревообробному підприємстві оператором CNC. Мріє відкрити власний бізнес. Ось чоловіча кімната, чоловіча ревізія. То є мій диван, то є цього юнака диван, Богдан, Максим. Ага. Тут ми працюємо, я графічний дизайнер, тому тут немає ніяких ні паперів, ні пензлів, тільки 2 олівця і достатньо. Так. Тут хлопець теж працює. Ви всі графічні дизайнери? Чи? Ні. 3 робочих місця повноцінних, до речі, це круто. Це так? да, такого де мало знайдеш, тому що зачасту 1 на 3. Або 2 на 3. У мене так, наприклад. Я можу сісти, перевірити, чи тобі тут підставляєте ці? Не всі такі. Дощечку підставив? Чи що? Там не пружинний матрас? Там двері. Та й таке. Ну, отак от дивіться, щоб на пружині не зробити собі склероз, от, підкладайте двері. А спробуйте наші ліжка. Давай, спробуй. Зроблені власноруч. Ви самі робили? Полички самі зробили. Такого робота одного дня. Готуєте тут? Ну, та плита там, готуємо там. А до речі, треба зготувати їсти. Допоможете? Я на ізі. Так, ні, холодильник ще глянемо. Що А, дивись, чайники вам можна? можна. Мікрохвильові. Не бажано. Не бажано. Прям такий категорично. Обігрівачі не можна. Ну що, покажеш? Ну, нормально. Яєчка, домашнє все. Скільки коштує гуртожиток, скільки квартира? Семестр 2250 без змін поки що. Це 450 гривень на місяць. Це супер дешево, у нас так дешево ще не було. Ну, колонка прикольна. Це у вас бомбокс такий? У нас не одна. У вас тут дискотеки? Поки можна. Маестро музику. Розриваємо доску. А ти кажеш, немає тусівок в Косові! Це найтусовочніша кімната. А ти кажеш, сумно тут! Це паті-хаус. Привіт! Нічого собі, вас тут мило. Тут видно, що живуть творчі люди. На кого ви навчаєтесь, ким будете? Просто творче мистецтво. Так. Може, бабистями. Перший курс магістра. Ого! Прикольно. Ні, ну у вас взагалі тут такий творчий куточок, не схожий на кімнату хлопців, мені тут більше подобається. Я протягом всього випуску запитуюсь у студентів, чи є чим зайнятися у Косові. Ваша версія, чим ви тут займаєтесь? Чи є тут якесь студентське життя, тусівки, не знаю. Ну, взагалі, мені здається, що Косів – це якраз зараз, на даний момент, такий осередок студентського життя. Тут є гуртожиток, компанія, інститут – це взагалі центр, міста, можна сказати. І всі тут збираються. Біля гуртожитку тут збираються косівські люди, студенти. І оскільки дуже багато зараз навчальних закладів в дистанційному форматі, то тут все очно. І всі тут постійно знаходяться, і всі всякі тусовки. Люди знайомляться, допомагають один одному знайти роботи. Мені здається, тут дуже цікаво. Тому це, до речі, одна з причин, чому ми сюди поступили. А ви з іншого міста? Ми з Києва. взагалі з Києва. Реально? Ми зібралися сюди з Києва. Так, у нас через коронавірус і через воєнні умови все дистанційно, а наша спеціальність, вона не дуже сильно підходить для дистанційного навчання. І, як можна сказати про спеціалізацію, коли ми, наприклад, малюємо, і нам треба, щоб наставник дивився, як ми малюємо і так далі. Тому студентство плюс навчання, мені здається, це найкращий рецепт. Прикольно. Давай, веди в туалет. Запрошую. 2 туалети, 2 унітази. На скільки людей тут на поверсі? Це наверх 50, може менше. Але я б сказав, не 2 туалети, а 1, бо як тут 2 може сидіти? Точно. Точно. Якщо зайшов 1, то вже закрився. Закривається хоч? Система безпеки цікава дуже. Туалет і туалет. Немає що сказати. Веди в душ. Де душ? Погнали. Ось сюди ми крокуємо. Душ на ключі. Просто так не зайти. О. Камон. Навіть телефон можна зарядити. Зеркало є. Йо-моє. Кабінки. А що у вас тут так холодно? Холодно. Система опалення – це тепла вода, яка виходить з душу. Окей, ми чули, що у вас проблеми з душем. Так, лише 2 на тиждень, тільки по запису. І це
тільки вівторок-п'ятниця з 17 по 22. І треба ще й записатись. Не встигнеш, то й не сходиш. А як дівчатам там голову помити? Ну, це ж нереально двічі на тиждень. Голову помити, напевно, думаю, побутові, там, де зубки почистити можна, і на дзеркало подивитися. Так практикують дівчата, і хлопці, і всі, в принципі. Ні, це нормально. Якщо там є постійно гаряча вода, то чого людей в душ не пускати? От, чесно, не знаю. Скільки часу на одну людину виділяється? На одну людину виділяється 20 хвилин. По собі суджу, що не встигає велика частина, більше, ніж половина, напевно. Бо це якщо 5 годин по 3 кімнати це пишеться, це що це? 15 кімнат може встигнути, а є їх 60. Жесть. Ну, насправді, прям шкода. Так, я хочу звернутися до місцевої влади, до місцевого бізнесу, може, до випускників інституту, які досягли успіхів. Люди, зробіть студентам душ. І можливість митися тут, щодня треба митися, я вважаю так. Це ж базова потребність, яку просто, це ж не щось додаткове, а це база, без якої жити важко. Кухня виявилась теж сюрпризами. Вода в кранах холодна. Хоча в гуртожитку, який ми бачили, тепла теж є. Тільки чомусь не на кухні. Зате новенька плита і навіть працююча духовка. А це рідкість. Хлопці вже навіть встигли приготувати печену картоплю. Паті-хаус на вечерю. Ми йдемо на тусовку. Налітай, що сидимо. Раз-два. Хто у вас головний кухар? Хто коли не зайнятий. По черзі готуєте, так? Так, як зручно. Хлопчики, розкажіть, будь ласка, про те, ким ви будете, де ви можете працювати, чи може вже працюєте? Перспектив багато, в принципі, у нас тут і деревообробні цехи, це хлопцям супер підходить. Я, наприклад, працюю на деревообробному заводі. Виготовляємо всі тарілочки, менажниці, столики дерев'яні. А це те, що продається на базарі потім? Так. Це типу такого? Типу ось такого і навіть. Вау! Як пам'ятку про нашу гостинність, так. Клас. Твої знання, які ти здобув в інституті, ти вже використовуєш на практиці, правильно? Так. О, прикольно. А це ти який курс? Третій. Третій, і а скільки заробляєш? Орієнтовно 15-20 тисяч. Для Косова це реально круто. Коротше, хлопчики, я у вас тут як вдома. Я думаю, я б у вас тут прижився. Ну що, Лірусь, як тобі інститут? Класно. Особливо прикольно те, що студенти можуть навчатися з такою природою поруч, і це реально надихає. Мені дуже сподобалась мистецька атмосфера всюди. На кожному кроці в інституті прям видно, що це все створили самі студенти, і видно, що тут живуть митці. А як тобі унікальні спеціальності? Ну, погоджуюся, вони дійсно унікальні, я таких ніде не бачила. Тут всі горять тим, що роблять, і це дуже прикольно. Плюс ми побачили, що це все можна монетизувати, те, що ти вмієш робити своїми руками. А далі, до речі, в програмі ми покажемо класні кейси з цього приводу. Але я бачу, що зараз буде але. Буде але, тому що я досі вважаю, що в Косові трохи сумно для студентів, і тут немає чого робити. Ну давай тоді пошукаємо, де і як можна розважитися студентам поза аудиторіями. Давай. Ми у закладі «Пліткарка». Так, це дуже молодіжне тусовочне місце серед молоді Косова, де всі збираються, п'ють каву і тусуються. До речі, там інститут, тому їм сюди близько, і вони тут і кавують. Зараз спробуємо, що ж тут за кава, що можна поїсти, і, власне, порівняємо трошки ціни. Так? Привіт. Чорний чай, 1 еспресо і круасанчик. По чому круасан у вас? 20 гривень. Прекрасна ціна. У Львові не знайдеш за 20 гривень. Тому круасан 1. 1 макарон? Так, солена карамель, будь ласка. Клас. 108 гривень, все разом. 108 гривень. Скільки По чому коштує? кава? Еспресо 17, чай 27, круасанчик 20, макарон 44. 108 гривень за весь комплект. Шикарно. Лера, ти знаєш, що Косівщина славиться своїми велоекскурсіями? Так, велике, реально. Так, великі, щоб ти менше бухтіла. Тут дійсно найкращі велоекскурсії. І я знаю тут найкращого гіда. О, Тарасе. Привіт. Всім привіт. Всім привіт, я ваш гід.
Тарас Пасимок – журналіст, туристичний гід, громадський активіст, чайний майстер. Компанія «Велокосів». Мріє об'їздити весь світ. Лєр, ти хоч на великах вмієш їздити? Ти ж кажеш, ти про мене все знаєш. Я тебе ніколи не бачив на велосипеді. Та я можу на рамі прокатати, якщо що. Але велосипед мені купував. Іде логіка. Значить, вмієш, це добре. Ну що, ми поїхали, я готовий. Слухай, а прикольно, в мене електро, треба помінятись буде з Лєрою, бо вона нас не наздожене. Бо в мене просто убійця! Мені страшно. Місто Чек ми вирішили розпочати з найвідомішої локації Косова – легендарного Косівського базару. Він відомий не лише на всю Україну, а й за її межами. Це сюди їдуть по найдешевші вишиванки. Це тут купують найдешевшу гуцульську кераміку, ліжники, сувеніри і не тільки. Є різні види базарів. Ну, є такі мистецькі базари, а є базар, тут є все. Так, тут просто все в одному місці. Від капусти до кролів. Перша точка у нас це сирні коники. Як відомо, да, це символ, один з брендів, туристичних брендів Косівського району, ну і Косова, зокрема. 12 гривень. Копчені 15 будуть. Лєр, ти який будеш? Я раджу і той брати, щоб порівняти. Давайте і той. Я вже їм. Ти на коника напав. Вже нема лапи. На сулугуні. Поміняємося. Ну, мені такий більше подобається, не копчений. Ну, це класика. Так. Чого, а класики на Косівському базарі точно вистачає. Бо саме сюди з усієї України їдуть купувати справжнє, якісне, українське етно. В тому числі і для того, аби потім продавати на інших сувенірних базарах. Чого тут тільки немає. Рушники, вишиванки і інший традиційний український одяг. Ми, ясна річ, все на себе приміряли. Це якийсь Ногу тягни! Що маємо, що ти танцювати? Це навіть на народні не схоже. Слухай, це був, А ви як ходили? Ну, це схоже хоча б. То нічого, у вас гарно виходить. Це стара школа, old school. Візитівка Косівщини – традиційний косівський ліжник. Як їх виготовляють, ми вам покажемо в нашій рубриці «Робота Чек». Є вони різні, ви бачите, що є різних кольорів, але все-таки найбільш традиційний яворівський ліжник села Яворів. Це у таких кольорах він. Це самий червоний, зелений, сірий. Так. Ну що, друзі, наша екскурсія підходить до завершення на Косівському базарі, але на кінець хочу ще вам показати косівську кераміку. Вона якраз нещодавно ввійшла у спадщину ЮНЕСКО. І гуцульська бринзя взагалі визнана на світовому рівні. Гуцульська бринзя в спадщину ЮНЕСКО увійшла і косівська кераміка. Давай, заходь, мала! Де ви ще могла тебе зустріти? А я тебе де міг зустріти? Що ти тут робиш? А я тут скупляюся. Серйозно? Та, дивись, тренч за 1000 баксів, але за 1000 гривень. Вишиту сорочку купила. І це тут купилося. Все тут можна купити. Тобто реально ти свої образи тут, щось до образів купив? Так, дуже багато до образів купляюся. Ми від'їхали буквально 15 кілометрів від Косова і йдемо в найголовніше місце сили Косівщини – Терношорську ладу. Правильно я сказав? Правильно. Є. Говорять, що це місце є місцем сили. Воно входить в топ-10 найсильніших місць в Україні, в топ-20, як хто вважає. Може і дитина пройти, і старша людина. Це дуже легкий маршрут. Дивись, якраз іде дитина і старша людина. Ходімо. Друга наша точка по маршруту – це купіль мавок. Легендарна купіль мавок. Тут купаються мавки вночі голяка. Це легенда? За легендою. Я особисто не бачив, але голяка купався. Справді, кльова штука. Так, все, я купаюсь. Все? Ні, пап, може не треба.
Я буду не я, але давайте так, на зворотньому шляху. Ну, добре. Друзі, давайте так. Якщо хочете, щоб я скупнувся тут, ставимо лайк. Я стаю справжнім ютубером. А ми вже дійшли? Ні, ще не дійшли. А тепер дійшли? Ні, ще не дійшли. Ну а тепер то ми прийшли. Десь я це вже бачив. Вже приїхали? Ні. А тепер приїхали? Так, чесно? Ні. Вже приїхали? Ні. До 39-го королівства Стоун. Вже майже прийшли, давай. Ну що ви так довго? Та ми так. Ми дуже спішили. Це саме легка екскурсія в Карпатах. Далеко ще йти? Ми вже прийшли. Ось вона, Терношорська лада. Лєр, що ти бачиш? Я бачу багато яблук, а ти? І камінь. Ну, бачите, камінь у формі такої баби трипільської. От саме тому і назва Терношорська лада, тому що якби богиня родючості, бачите, голова, груди і така велика об'ємні бедра. А яблука? А яблука їй приносять в дар, тому що є легенда, що на цьому місці пари, які не можуть завагітніти, то вони приходять до богині родючості з даром про дитину. Що, Лєр, як тобі з таким видом подобається Косівщина? Мені, звісно, подобається. Тут дуже красиво, але це все не любителям. Бо я не люблю лазити в гори, а тобі тут іде задоволення. Так, насправді тим, хто любить природу, гори, ходити, ось такий активний відпочинок, Косів просто топ. І якщо ви як студент любите такі речі, то вам дійсно тут буде що робити. І влітку, і взимку, і восени взагалі нереально красиво. Лєр, ну якщо чесно, то я вже не дуже хочу купатись. Ну, я теж проти, але ти людям пообіцяв, вони вже лайки поставили. Ну і давай об'єктивно. Тобі б омолодитися не завадило. Може, семена пройде. Ну, це ви налайкали, якщо що. Обережно, обережно. Обережно! Об'єкт влади з води. Обережно. Скажи мені чесно, я молодий? Накупався? Семена не пройшла, але ти трохи молодився. Дякую. Сьогодні у нашій рубриці «Професії чек» ми вам розповімо, як можна монетизувати свій талант та зробити його відомим на весь світ. Отже, українське зараз, слава Богу, в моді, і ми зараз покажемо класний кейс успішного українського бізнесу. Сподіваємося, надихнемо всіх тих, хто вміє щось створювати своїми руками. Знайомимося, бренд «Гушка». «Гушка» – українська майстерня виробів з вовни. Виробництво знаходиться у гірському місті Косів Івано-Франківської області. Виготовляють тепло для дому, вовняні ліжники, доріжки та килими. «Гушка» – це спроба зберегти та переосмислити традиції і дати до них доторкнутися. Привіт! Привіт! Дарина? Дарина Луканюк. Маркетолог та співвласниця майстерні «Гушка». Мріє жити і творити без війни. Що таке «Гушка»? «Гушка» – це моток ниток. І так називається наша майстерня. Майстерня вовняних виробів. Ми так називаємо, що ми виготовляємо тепло для дому. Це килими, ліжники, подушки, пуфи і багато іншого наповнення для дому. А розкажіть, будь ласка, як у вас виникла ідея створити свій бізнес? Коли ми починали цей проект, ліжники на базарі коштували 500, 600, 700 гривень. Я чесно з гордістю якось можу заявити, що ми змінили повністю підхід до цього ремесла, тому що ми не просто виготовляємо ліжники, ми саму технологію використовуємо як певний інструмент,
Тому що ми вже робимо пуфи, ми вже робимо подушки, одяг. Ми використовуємо взагалі це ремесло як можливість для розвитку. Тобто нові техніки, нові кольорові поєднання, нові взірці, нові ескізи. Окей, наскільки я знаю, у вас магазини є не тільки в Україні, а й в світі. Але за кордоном ми також є в Сінгапурі, в Бельгії, в Парижі. Круто. Ну, це там, де ми є фізично в магазині представлені. А так, то наші... І там є попит на наші вироби? Так. А можете, будь ласка, показати, як відбувається ця магія? Хотіла б глянути на сам процес. Або навіть спробувати. Я передам, мабуть, слово Любі, яка в нас відповідає, і вона фея всього цього ткацтва. Любов Рибенчук, співвласниця майстерні «Гушка». Працює керівником виробництва. Найбільша мрія – перемога України. Вовна така вже розчісана. Це тако побрили, постригли вівцю, вовну випарили, вимили, висушили і тоді вже аж розчесали. І отака пухка. З цієї вовни нам треба зробити нитку. Я не розумію, як це робити. Отак до себе, легесенько. Так. І не цими пальчиками, а цими трьома. Це в мене так пальці не стоять. Лєр, може ти? Ці тримаємо легенько і цими трьома крутимо. Ага. Я пускаю ниточку. І зрештою ми маємо ось таке. І зрештою, так. Є навіть система накручування. Так. Коли ми чимо, ми собі потрошки її витягаємо. Треба трошки, потягнули. Треба, потягнули. Далі, коли вже маємо гушки, тоді вже чимо на верстаті, на такому верстаті. Одні нитки йдуть вверх, другі вниз. І тоді ми сильно прибиваємо. І вже цією гушкою поміж ниточок. А скільки часу займає те, щоб зробити один такий килим, наприклад? Ну, якщо таку невеличку доріжку, то треба ткати годин 4-5, якщо саме просту і невеличку. Якщо там великий, наприклад, ліжник, то можна ткати його і годин 20. Скільки у вас взагалі працівників на підприємстві? І які? Ну, ткаль є тепер 14 дівчат. А скільки ткаля заробляє? Ну, може, від і до, давайте так. Ну, за місяць в середньому там 1500. Ну, це нормально. Заробітна плата, враховуючи, що це Косів, і тут дешевше трошечки, ніж в Києві, Львові, тому ми і навіть Чернівцях. Якраз хотіли так, щоб вивести одне з завдань, яке для мене важливе, це було вивести професію ткалі на рівень, який кожна ткаля могла б гордитися своєю професією. Ще раз. Нормально? Так, нормально. Дивіться, те, що ми показали в гушці, це стосується не тільки ткаль, власне, а всіх, хто щось вміє робити своїми руками. І я взагалі стверджую, що нам не треба стільки, вибачте, економістів і юристів, а треба людей, які вміють щось робити. І на них завжди буде попит. Ми говоримо зараз про гончарів, про тих, хто вміє робити вишиванки, килими і так далі. В цьому сезоні ми розвінчуємо стереотипи про професії. І дуже круто, що Гушка популяризує зовсім недооцінену професію ткаль і виводить її в маси. За це респект. Так, і фактично, якщо ви щось вмієте робити своїми руками, а тим більше українське, круте, ви теж можете створити свій такий крутий бренд. Ми приїхали в гості до Сергія Дудки, відомого українського гончара, до речі, випускника Косівського інституту. Сергій нам допоможе розібратися в рамках нашої рубрики «Професії чек», як самореалізуватися та працювати гончарам. Сергію, привіт! Привіт! Сергій Дудка – кераміст, власник сімейної майстерні кераміки. Ну, по-перше, я думав, що я прийду зараз, а тут відомий український гончар, багато виробів, і тут має бути майстерня, купа людей. Де вони всі, вихідні чи? Це не мій формат. Я від цього формату відмовився. Я більше люблю самому працювати, взагалі тут сидіти і самому працювати. Ну, і з дружиною. Коли ви вирішили стати керамістом? Коли я вступив до Косівського коледжу на відділ кераміки. Хоча я, в принципі, не мав туди поступати. А на кого мали поступати? Я обрав інший відділ, але там був великий конкурс, і так сталося, що хочеш не хочеш, а я пішов на кераміку, потім Галина має властивість затягувати, і я пішов. Вау. Це основа чи що? Це основа, так, щоб можна було закріпити заготовку для виробу.
Це дуже розслаблює. Ти собі ліпиш. Основне правило – багато води, тому що глина потребує багато води, щоб без води нічого не вийде. Ну давай, в тебе манікюр я буду робити, тато. Так, тисно. Тиснете. Сильніше. А ну. Пуш хім. Є. Є. Та в мене вже тарілка вийшла. А чи вистачило вам інститутських знань, щоб створювати свої вироби? Чи ви проходили ще якісь курси додаткові? Ні, знань цілком достатньо, просто потім потрібна практика. Ну, все вирішує практика і після навчання. То, якщо ти починаєш цим займатися, ти набуваєш інститут, училище, вони дають коледж, вони дають такі хороші базові знання. Я бачу, що студенти вже під час навчання починають підпрацьовувати, що заробляти. Коли ви почали заробляти перші гроші на цьому? Тож одразу. Практично там на першому курсі я малював якісь там живопис, якісь картинки, а вже по кераміці це вже десь був другий, третій курс і далі. І скільки можна було заробляти? Ну так, вистачало. Гончарство – це дійсно магія. Але якщо ти такий крутий фахівець, як Сергій, то це ще й прибутковий бізнес. Ні, я скажу, що це не так легко, як здається. Цьому реально треба вчитися. Тому йдемо дивитись на готові вироби. А що потрібно робити студентам, щоб вирости до вашого рівня? То треба працювати, та й все. Якщо ти робиш це з задоволенням, і що ти постійно навчаєшся, якщо ти, як знаєте, кажуть, не напихати собі пір'я в одне місце, знаєш, тобто постійно старатися розвиватися, шукати, досліджувати. Перед висновками вирішили вам ще трохи показати красу Косова. На нашу думку, це дуже недооцінене місто з хорошим туристичним потенціалом. Згадайте тільки нашу унікальну велоекскурсію. Два факти, які потрібно в першу чергу знати про місто Косів Івано-Франківської області. У 2001 році йому було надано статус історичного міста, а в 2004-му його статус було змінено на місто-курорт. Тому приїжджати і знайомитись з культурою Прикарпаття точно варто. Ну що, ми починаємо висновки щодо Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. І перша категорія – це територія. Ну, власне, інститут знаходиться в Косові і навколо гори, краєвиди. Куди не глянь, всюди тішить око митця. У інститута всього один корпус. Він невеликий, тому їм повністю цього вистачає. Ну і великий плюс те, що гуртожиток прямо поруч біля корпусу. Так. Сам корпус університету не дуже новий, але він просто пахне творчістю. На кожному кроці, на кожній стіні вироби мистецтва. Це супер надихає. Друга категорія – це навчання. І величезним плюсом є маленькі групи, а це майже індивідуальний підхід до кожного. Навчання у них офлайн, теорії по мінімуму, а практики максимально багато. І це кайф. Всі викладачі практики. Вони і самі своїми руками роблять, і навіть продають потім на базарі свої вироби. Вони, знаєте, неймовірно поєднали старовинні традиційні гуцульські технології із сучасними. А ще більшість студентів на перших курсах вже починають відпрацьовувати. За це респект. Так, і, до речі, заробляють немаленькі гроші. Так. Наступна категорія – гуртожиток. Ну, відверто кажучи, гуртожиток нижче середнього. Жити там можна, але є проблеми. Найбільша проблема, на нашу думку, це те, що душ працює всього 2 на тиждень. Тобто прийти помитися ти можеш тільки 2 рази на тиждень і в певний час з 5 по 10. А ті, хто працюють, наприклад, увечері, навіть не встигають помитися. І це реальна проблема. Ну і туалети. Так, туалети – то жах. Взагалі їх мало. На одному поверсі подвійний туалет, але там може знаходитись одна людина. Ну, цього замало. Але прикольно те, що студенти-митці, видно, що вони вкладаються в свої кімнати, роблять там якісь творчі дизайни, це реально прикольно. Ну та дійсно, студентів руки ростуть з того місця, і вони можуть облаштувати своє житло на свій смак. Четверта категорія – це ком'юніті, і в Косівському інституті велика, крута, творча тусівка. Вони всі один одного знають, тому що їх небагато, і це так прикольно. Так, дійсно, видно, що вони на одній хвилі. І студенти дуже люблять цей інститут. Це видно і по відгукам, які ми почитали, і по самим студентам. Враження про місто Косів. Незважаючи на те, що Косів невеличкий, але тут є все. І магазинчики, і кафешки, навіть є ресторан, нам казали. Є де погуляти, центральна площа тощо.
Інститут і гуртожиток реально компенсують цю недостатню активність молоді в місті. В них є різні тусівки, вечірки. Це дуже прикольно, вони постійно в якомусь двіжі, тому що це таке студентське велике місто. Ну, не велике, але студентське місто. Студентів там реально багато. Але взагалі місто дійсно спокійне, неспішне, затишне. Такого київського драйву тут немає, та й не треба. В Косові є базар. Це така центральна точка, де всі збираються, приїжджають, бачаться, зустрічають нових людей, як ми, наприклад, зустріли. І тут море всього цікавого можна знайти, і там можна навіть заблукати, мені здається. Якщо хочете двіжу, то в суботу на базар. Надвіжуєтеся на цілий тиждень. Ми відкрили для себе Косів як мистецький центр в Україні, де розвиваються та зберігаються українські традиції. Взагалі тут дійсно майстерні на кожному кроці. І гончарні, і ювелірні. І це все наше, українське. Витоки були тут, і ці традиції передають з покоління в покоління. Ну і найголовніше запитання, чи ти змінила свою думку про Косів? Гори, природа – все це дуже на любителя. Я дитина великого міста, і це не притаманно для мене. Але таким, як ти, тут буде одне задоволення – навчатися і проводити час. Ну, погодься. Погоджуюсь. І я ще раз хочу звернути вашу увагу на Косівський інститут, тому що такого рівня навчання саме прикладних і декоративних мистецтв вам в Україні, напевно, що просто не знайти. Будемо завершувати? Так. Підписуйтесь на наші інстаграми. Це Pedanus, Pedanlera і обов'язково на Pedan Education. Адже там багато корисної інформації для абітурієнтів і не тільки. Ну, ви розумієте, ми могли щось пропустити, тому в коментарях пишіть ваші враження і все, що ви знаєте про Косівський інститут. А ще напишіть взагалі, як вам ідея оглядати такі от маленькі, затишні, але унікальні заклади освіти в Україні. Мерч. Давай придумаємо запитання. Давай про камінь. Окей. А на честь якої богині названо камінь, на який ми перлися півгодини вгору? Не перлися, а йшли, крокували, мандрували. Піднімались. Добре, пишіть ваші варіанти, холодно. Серед усіх правильних відповідей ми рандомно розіграємо наш мерч. Ось такий. Або такий, або такий. І нас одно один. Все. Давай будемо прощатися. А вам даруємо наостанок цей красивий вид.